Нарада щодо боротьби з нелегальним працевлаштуванням зібрала в одному залі представників райдержадміністрації, управлінь Пенсійного фонду, Держпраці, Центру зайнятості, Фіскальної служби. Кожна з цих структур діє в межах своїх повноважень щодо боротьби з так званою зарплатнею в конвертах. Згідно порядку державного контролю здійснюємо інспекційні відвідування, виявляємо таких працівників. І хочу зауважити, що всі інспекційні відвідування у нас проводяться виключно із підстав, які надходять до управління. Ніхто, ніякі перевірки ми не проводимо безпідставно. Якщо є порушення в роботодавця, тільки туди ми йдемо. Роботодавцям, у яких є працівники офіційно непрацевлаштовані, загрожують санкції. За одного незареєстрованого працівника передбачений штраф у розмірі майже 112 тисяч гривень. Цього року управлінням Держпраці вже виявлено 60 таких працівників. Однак часто роботодавців це не зупиняє. Адже, як зауважив керівник обласного центру зайнятості, у їх відомстві існує таке поняття, як зареєстровані вільні робочі місця. Зареєстровані вільні робочі місця. Це ті місця, коли ви бачите навіть на парканах, на дверях входу у кафе, потребується такий-то працівник. Коли ми зв'язуємося з працедавцем, цим, який, кажімо, на сьогодні хоче мати якогось працівника, то 50-60% їх зникає. Це свідчить про те, що більшість цих оголошень носить форму, спонукають людину не оформити свої трудові відносини. Під час наради присутні також обговорили й умови праці та належну заробітну плату. Згідно статистичних даних, в області 539 тисяч працездатного населення. З цієї кількості близько 200 тисяч закарпатців не зайняті в сфері економіки, а це майже 40%. Ця група осіб перебуває за кордоном або ж в неофіційних трудових відносинах. За неофіційними даними, майже 150 тисяч закарпатців поповнює ряди працюючих сусідніх країн. І зауважу, що останнім часом від'їжджають саме кваліфіковані спеціалісти. За нашими розрахунками, економічні втрати як до бюджету Пенсійного фонду, так і до місцевих бюджету складають щонайменше 1,6 мільярда гривень в рік. За підсумками наради присутні погодили план дій, який полягатиме не тільки в перевірці компетентними органами роботодавців, але й роз'яснювальній роботі серед населення. Адже працівник, який офіційно не оформив трудові відносини, позбавлений соціальних гарантій, не сплачує єдиний соціальний внесок та ризикує в майбутньому залишитись без пенсії.